це тюремні кружки, які ми принесли з прізвищем кожного депутата на ній. Тобто, от ви бачите, да, там з волі народу, тому що вони, скоріш за все, не голосуватимуть за арешт свого соратника Олександра Онещика. Ми будемо грюкати цими кружками тут, допоки парламент не проголосує 3 рази не тільки за зняття недоторканності, але й за арешт і затримання Олександра Онищенка, який відповідно до документів, поданих антикорупційним бюро і прокуратурою, щонайменше 3 мільярди вкрав українського народу. Якщо депутати, які не голосуватимуть, ми їм передамо ці чашки. Якщо не візьмуть, відвеземо в Лук'янівське СІЗО. Тому зараз голосування в парламенті найбільший корупційний топ-кейс після Революції Гідності. Онищенко, газові схеми, наші з вами, як народу, втрати 2,9 мільярди гривень. Кожен, хто не прийде сьогодні, не має прав народним депутатом, кожен, хто проголосує за притягнення до відповідальності, але не проголосує або вийде з залу за затримання і за арешт, злочинець, який хоче обманути власну країну. Свідчення не якогось нашого відношення до окремого депутата. Це буде наше свідчення до боротьби з корупцією країни. Фракція «Самопоміч» одноголосно буде голосувати за притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата Онищенка. Ми уважно послухали подання генерального прокурора, який стверджує, що Онищенко займався своєю злочинною діяльністю. Факти, які зафіксовані з 2013 до 2015 року. А у мене питання, а яка влада була в 2013, 2014, 2015 році? Хіба не нинішня влада була? Хіба для когось таємниця, що газовий бізнес – це спільний бізнес президента Порошенка, його бізнес-партнера Кононенка, Онищенка? Я переконаний, що Онищенку дали можливість утекти. А сьогодні розігрується спектакль про надання згоди на притягнення до відповідальності, коли він сидить у Москві чи в Монако і з дівчатами завісає. Тому фракція Радикальної партії буде голосувати за подання генерального прокурора. Будь ласка, до слова запрошується керівник групи «Воля народу» пан Москаленко. Кожен з вас проголосує по своїй совісті, по волі свого серця, і я сподіваюся, що до цього процесу долучиться ще й розум. У депутатської групи «Воля народу» є сумніви в деяких питаннях до цього подання. Один з них саме те, що мати Онищенка 41-го року могла керувати цим корупційним угрупуванням. Друге – це те, що створена група з метою розкрадання державних коштів. І період береться останні 2 роки, з 14 по 16 рік. Скажіть мені, як бізнесмен може створити групу і розкрадати 2 роки кошти без державних діячів? Але ми не бачимо сьогодні в арештах жодного державного діяча. І ми не будемо підтримувати подання про арешт Онищенка. Для того, щоб зняти всі питання і заспокоїти всіх, наша фракція ухвалила рішення голосувати за подання Генеральної прокуратури, але в варіанті, як це запропонував комітет. Щоб знову не було того, коли одним голосуванням вносять 3 питання, це голосування відбувається, а потім через Вищий адмінсуд його знімають. Саме тому 3 кожних подання ми будемо голосувати за кожне подання, тому заспокойтесь, пане Лещенко, я до вас особисто звертаюсь. Бо ви тут так піклувалися по фракції «Батьківщина», що забули про те, що комітет регламентний складається в більшості з представників вашої фракції і фракції «Народного фронту». А голова цього комітету, точніше виконуючий обов'язки, представляє «Народний фронт». Ви послухайте, що Онищенко зараз за кордону нам віщає. Чи волі тетка, де мене поставили і в очередной раз кинули, обіцяли процес і суд, а рішили все по безпреділу робити. Мені цікаво одне питання. А хто Онищенку обіцяв процес і суд?
Сьогодні заявляли про те, що Оніщенку дали можливість втекти. Це правда. Дали його законом про регламент Верховної Ради України, яким передбачена саме така процедура притягнення депутатів до кримінальної відповідальності. Не втекти за 5 днів, які він має готувати регламентний комітет, за 20 днів, протягом яких цей регламентний комітет має пройти, і ще декілька днів, поки його рішення комітету винесуть в парламент, може таки смілива і чесна людина. На жаль, пан Оніщенко таким не є, бо 2 числа цього місяця він літаком покинув Україну як народний депутат, зупинити якого правоохоронні органи не мають жодної законної можливості. Регламент і закон про статус народного депутата це робити забороняє. І це прекрасно знають ті, хто клікушествує в залі з приводу того, що йому хтось дав утекти. Міняйте регламент, панове! Голосуйте за скасування депутатської недоторканності, а не займайтесь голим популізмом. Хтось у цьому залі, я це чую, шукає приводу не голосувати за згоду на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешт під приводом того, що порушена буква регламенту. Мовляв, має бути 3 подання. Якщо це так, краще цим народним депутатам просто помовчати і тихо не голосувати. Не треба просто показувати, що ви, і я був серед вас, які порушували регламент десятки разів в день, саме сьогодні згадали про цей стратегічний документ. Мені це нагадує монашку, яка пішла працювати в бордель, але хочу, щоб з нею поводилися, як з Наташою Ростовою. Ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Онищенка Олександра Романовича. Прошу голосувати. 275 за. Рішення прийняте. Ставлю на голосування питання про надання згоди на затримання народного депутата України Онищенка Олександра Романовича. 265 за. Рішення прийняте. Ставлю на голосування питання про надання згоди на арешт народного депутата України Онищенка Олександра Романовича. 263 за. Рішення прийняте. Вітаю генпрокурора, пане Холодницький, пане Ситник. Вітаю, бажаємо успіху і нових перемог. А ми завжди чекаємо на ваші подання. Найближчий час після висунення підозри буде почата також процедура державного і міждержавного розшуку народного депутата Онищенка з тим, щоб притягувати його до досудового слідства, а потім і до судового. В разі, якщо він буде ухилятися від нього, він, звичайно, буде виставлений в розшук, а в разі, якщо в найближчий час не з'явиться в Україну, нове законодавство дозволяє його притягнути до відповідальності заочно і конфіскувати все його майно. Ми всю схему розплутуємо і далі. Ми не зупинилися тільки на одному Онищенку. І коли нам дорікають, що де питання по розслідуванню по інших, я кажу, далі буде, всьому свій час.